виділитись з Деном, тому вдягли білу сукню і білий смокінг. Ну, на улице у нас получилось выделиться, все посмотрели, как на ребят с другой планеты. Но здесь все такие в белом. Посмотрим же, кто белее находится сейчас в этом заведении. Потому что мы находимся на презентации Sensation Inner Space. Ходимо подумаем, что там всередині. Sensation – це грандіозний фестиваль електронної танцювальної музики, який щороку відбувається у різних столицях Європи. Окрім кращих діджеїв планети, невід'ємною частиною масштабної вечірки є білий дрес-код. Але, здається, на презентації деякі гості нехтують встановленим правилом. Юра, ну скажи, будь ласка, чому ти не в білому, як тебе пропустили? Я тут зараз не живу. Я приїхав з маленькою сумкою. У мене там немає нічого білого, по-перше. Ну, я даю тебе частичку себя, можно так сказать. Ну давай так, чтобы ты не выделялся. Скажи, ты был минулого року на Sensation Light? Ні, не був. А цього року будеш, бо ми теж не були. Не був. Я в цей період не буду точно, тому що в мене вагітна дружина, і вона буде народжувати. Вітаємо! Отакої! Зовсім несподівано хелоу-шоу відкрили справжню сенсацію. Але ми ж на презентації наймасштабнішої трансхаусної події року, на якій мріє засвітитися чи не кожен діджей. Ми навіть знайшли того щасливця, який минулого року представляв Україну. Слушай, братан, мене тут дівчинка попросила пісню поставити. Знаєш що? Нравится Валерия, мне, Валерия, когда ты Валерия, голая, а где Валера? Сейчас будет Валера на выход. Валера, слушай, а за полтинчик можно решить? Нет, так Валерия, я же говорю, все. Сотку даю. Валерия. Але окрім крутого діджей-сету, на нас чекало ще печиво з пророцтвами. Так, подивимось, що для нас підготувала доля. Вам буде необыкновенно вести, вознаграждення щедро посипаються на вас со всіх сторон. Клас! У тебя, наверное, то же самое, да? Смех и радость проливают жизнь. То що буде, якщо на сенсейшені комусь стане занадто весело? Ми вирішили запитати в одного з організаторів. Якщо, от, допустим, я прийшов на сенсейшн, я дуже трезвий і мені дуже не весело, і я от залажу на барну стойку. Дім, я присану привіт, зараз залажу на барну стойку, лезу в драку, в секьюріті. Є у мене шанси остатися взагалі на території цього заведення? Таких немає, якщо моделувати цю ситуацію. У вас не буде навіть предпосилок так себе вести, тому що там весело. Ну, презентация закончилась, сейчас начинается генеральная репетиция перед майским мероприятием, самым долгожданным ивентом под названием Sensation. Дашенька никак не может остановиться. Мы не знаем, я буду так. Главное, чтобы на эфире завтра такого не было. Вот эти приколы с Патом. Мы приколы с Патом, без встречи в Hello Show. Пока.